Хмельницькою міською радою було придбано велику кількість дерев і кущів, 5000 дерев, липи, клени, берези і понад 5500 кущів самшиту. Ці зелені насадження не можуть чекати, їх треба висаджувати. Комунальники міста висаджують їх на прибудинкових територіях, в парках, скверах, вздовж доріг у місті. В цілому величезна кількість дерев буде висаджена, рекордна для міста Хмельницького. Голови ОСБ отримують ці саджанці і також, я так розумію, на тиждень невеличкими групками собі будуть їх висаджувати. Кущі самшиту висотою 35 см ми придбали за 35 гривень з доставкою. Дерева, які ми придбали для висадки, ми їх купали у лісництві, самі викопували, самі привозили. Окрім того, висаджувалися зелені насадження в організаціях, підпорядковані управлінні освіти. За тою інформацією, якою в мене є, також близько 2000 зелених насаджень було висаджено.